Як працює місцеве самоврядування? У чому основна різниця між чиновниками та депутатами? У чому суть їх функцій та чому із місцевого бюджету цим людям платять зарплатню? На превеликий жаль, відповіді на ці чому знає далеко не кожен українець. Тому розповідати про функції муніципалітетів важливо ще й з шкільних лав. Не можна розглядати цю тему, якщо ми не будемо говорити про громаду міста. Що таке громада? Хто входить до громади? І в будь-якій цивілізованій країні, європейській, світовій, не буває громади без благодійності та волонтерства. Відтак, учні 10 класу 118-ї одеської школи прослухали відкритий урок на тему місцевого самоврядування від голови Приморського району Марата Корольова. Чиновник розповів школярам про специфіку роботи районів міста та про функціонал тих, кого ми називаємо місцева влада. Є районна адміністрація. Ми напрямую, от я як руководитель Приморської районної адміністрації, підчиняюсь мерам нашого міста. Точно так же, як і заместителі міського голови. Подчиняется напрямую, это как вот есть Наталья Олеговна, есть у нее заместители, есть завучи и есть учителя. Вот практически такая же система в городском совете. Есть еще в городском совете исполнительный комитет Одесского городского совета, так называемый исполком, где тоже члены исполкома принимают решения, которые важны для нашего города. Формат відкритого уроку вибрали не випадково, адже він передбачає зворотній зв'язок. Школярі ставили Марату Корольову запитання, а голова Приморського району із задоволенням на них відповідав. Які звернення громадян у мене в пріоритеті? Я можу сказати, як і депутат, як і чиновник, обов'язково ведуть прийом громадян. В пріоритеті, звісно, ми завжди розуміємо, що є питання, которые не терпят отлагательств. Если человек приходит за помощью, и ты понимаешь, что если начинать писать какие-то запросы, узнавать в официальном порядке, как это нужно сделать, запросы, и ждать там, 15, 20, 30 рабочих дней, проблема может усугубиться. Из-за этого в приоритете те вопросы, когда приходят на прием и говорят, все, мне некуда идти, помогите. Мы, конечно, начинаем рішати ці вопроси молнієносно. Окрім Марата Корольова, для школярів із промовою виступив і Пантелеймон Бумборас – бізнесмен, який активно займається меценатською діяльністю. Грецький підприємець поділився із учнями своїм досвідом у сфері благочинності, волонтерства та соціально-відповідального підходу при веденні бізнесу. Я лично знаю, що як дітей учать, така сторона буде в будущому. Если детей учат хорошо, страна будет хорошая, сильная, как может Украина. Поэтому я стараюсь, сколько могу, помочь детей. А для кращого засвоєння матеріалу школярі та спікери пограли у інтерактивну гру на тему місцевого самоврядування. Із 5 проблем вибрати одну і от по ній написати проєкт. Що би ви хотіли предложити? Перша, я так розумію, це дороги, якщо ви вже услышали. Вторая, вот что еще вот беспокоит, интересует? Экология. Экология – это очень важно сейчас, да. Такі уроки корисні як для спікерів, так і для школярів. Учні отримують можливість не за допомогою підручників, а на конкретних прикладах розібратись у непростій темі муніципальних взаємовідносин. А чиновники, у свою чергу, відчути настрої та думки наймолодших жителів міста. Мені було дуже приємно сьогодні пообщатися з дітьми, тому що ті питання, які вони сьогодні мені задавали, о личных приемах, что мотивирует, чем отличается депутат от чиновника, чем сегодня занимается городская власть и районная власть. Это те вопросы, которые сегодня интересуют наших детей. Значит, мы на правильном пути, значит, мы делаем не просто для галочки. Можна бути впевненими, школярі надовго запам'ятають цю зустріч. Адже не часто перед ними виступають настільки обізнані у своїх темах спікери, а уроки проходять настільки весело та швидко.